найгірше, то відповідь буде, мабуть, однозначно, то є війна. Відсутнє розуміння, що по великому рахунку багато в чому ми самі не змінюємо ставлення до того. Тому вона продовжується. Є невелика купка людей, які щось намагаються, щось бачать, да, щось роблять, кудись націлені, да, на якийсь рух. Але при тому, при всьому, з часом навіть і вони перегорають, їх кількість зменшується. Те, що відбувається найкраще, ну, воно, мабуть, теж буде саме з цим пов'язано. Хай повільно, але ті зміни йдуть, зміни в нашій свідомості. В першу чергу, ну, це видно по наших дітях. Але, знову ж таки, на превеликий жаль, то не дуже за часом швидкий буде процес, да? Бо для того має змінитися не одне покоління. Наприклад, там, на теперішній момент, коли приходиш до школи, коли спілкуєшся з малечею, третій, п'ятий клас, вони вже інші. В них зовсім інша цінність держави, зовсім інша цінність, не знаю, навчання, знань, зовсім інші перспективи.